партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Про культуру світову та українську, її масовість та взаємодію з християнством говоримо нині. Разом зі мною сьогодні культуролог, кандидат філософських наук Арсен Гребенюк. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Арсене, я вже сказала про масову культуру, і от перше, що спадає на думку в людей, зазвичай це якісь негативні асоціації, або це щось молодіжне і далеке от від простих людей. Чи є у вас пояснення, чому більшість сприймає саме так от словосполучення «масова культура»? Це поширене уявлення, хоча, мабуть, не дуже коректно казати, що більшість сприймає масову культуру як щось негативне. Масова культура – це передусім твори мистецтва, у яких дуже широка аудиторія, і які тиражуються технічними засобами. Причому це твори розраховані на людину посередню, яка не має якоїсь особливої спеціальної освіти чи особливих потреб. Чи ми говоримо про літературу, чи про фільми, чи про серіали, чи про відеоігри, ми про їхніх споживачів завжди можемо сказати, що це такі люди, як усі. Ну і ми до масової культури також можемо віднести новини, рекламу, музику, наші пости в соцмережах. Взагалі є думка, що для істориків майбутнього нашу епоху, наше 21 століття представлятиме саме реклама передусім. Але зазвичай під масовою культурою мають на увазі твори мистецтва. Ще інколи вживається термін «популярна культура». Буває це синонім масової, але якось на українських теренах рідко розділяється. Кілька місяців тому виходила стаття українського філософа київського Тараса Лютого, присвячена цьому питанню. Він там пояснював, що популярна культура, вона є прямим продовженням народної. Що вона давніше, наприклад, вертеп – це приклад популярної культури. Ну, щоб не розтікатися в десятках визначень, можна сказати так, що популярні твори мистецтва існували завжди. Але можливість їх тиражувати і принести буквально кожній людині в дім на екрані її телевізора чи смартфона, замість того, щоб іти споглядати твір мистецтва в музей чи в театр, це дійсно винахід порівняно недавній. Можна конкретніше говорити, що масова культура повноцінно оформилася в 60-70-ті роки минулого століття, коли масово з'явилося телебачення. Тобто це уявлення, коли люди думають, що масова культура – це щось, що прийшло там за кордону до нас і його насадили. Це не так. В кожного народу якась своя культура. В кожного народу, скажімо так, є своя популярна культура. А культура масова, вона більшою мірою понад народами, вона глобальна. Щодо вашого зауваження, що масову культуру нерідко сприймають негативно, тут почасти працює уявлення, начебто раніше було краще. Ми часто чуємо, що раніше фільми були мудріші, моральніші, спецефекти були винахідливіші, література була багатша на повчання. Насправді це значною мірою ілюзія. От, якщо ми підемо, скажімо, в музей, подивимося на картини 19 століття, нам здається, що всі художники 19 століття були надзвичайно майстерні. Але це тільки тому, що в історії лишаються найкращі зразки. А поряд з тими шедеврами створювалася і незліченна кількість відвертої халтури. Писалася величезна кількість книг копійчаних, які люди прочитали і забули.
І так само про нашу епоху, мабуть, в майбутньому казатимуть, що ось в 2020-ті роки ось тоді вміли знімати фільм, ось тоді вміли писати романи. Але це тільки тому, що лишаться в пам'яті найкращі зразки. Ви згадали про картини. Я дуже пам'ятаю слова однієї бабусі в центрі Луцька, ми брали в неї коментар, і от вона каже, колись були художники, а зараз що? Намалюють дві якісь полоски, і це продають за мільярди доларів, або шкурку банана повісять і торгуються за неї, хто більше дасть грошей. Як ви поясните це? Чи це такий попит у нас є на це? Чи це якась така оригінальність, яка приваблює людство? На такі твори просто ми найлегше звертаємо уваги, бо вони відрізняються від класичного мистецтва. Насправді, живопис реалістичний нікуди не подівся. Якщо ми відвідуємо, наприклад, такі веб-сайти, як ArtStation, де збираються провідні художники світу, ми побачимо, що сучасне мистецтво – це зовсім не тільки там кілька паличок, в яких можна шукати будь-який сенс. Ні, просто ось такі твори, скажімо, там кубізму, ми легше помічаємо на фоні інших. А чи не губиться ось це таке традиційне, як ще часто називають, сакральне якесь мистецтво на фоні ось цього нового? Ну, щодо духовності, чи, як ви сказали, сакральності, тут дійсно є певний регрес, бо сучасні твори розраховані, як я вже сказав, на посередню людину. Не просто на середнього жителя Волині, умовно, а на середнього жителя цілого світу. І якщо в творі є, скажімо, елементи християнства, то вони присутні на рівні загальних знань, на рівні шкільної програми. Так само, як пересічна людина має уявлення, скажімо, про буддизм там, або про атеїзм. Популярні уявлення про атеїзм, вони теж доволі посередні. Твори масової культури, вони мають мету догодити якомога більшій аудиторії. Тому в сюжетах чи в персонажах таких творів, будь-то чи серіали, чи література, чи відеоігри, присутні елементи з усіх можливих культур, віросповідань, націй, орієнтацій, щоб кожна людина могла знайти там щось близьке собі. Щоб коли ми дивилися, скажімо, черговий серіал на Нетфліксі, то могли показати пальцем на екран, сказати, о, це ж про мене. Можливо, ви помічали, що в голівудських фільмах, якщо вони призначені для показу в Китаї, де величезна кількість глядачів, розуміємо, туди обов'язково додають сцену в якомусь китайському місті. Чи повинен бути актор родом з Китаю. І тоді людям легше впізнати близьке собі в таких творах. І вони охочіше будуть платити за такі речі, гроші. І тому можемо очікувати, що на фоні зростання інтересу до слов'янських культур, зокрема і української, з огляду на війну, на жаль, можливо, це могло б скластися якось інакшим, мирнішим шляхом. Але цілком можна очікувати, що буде більша кількість місць, знятих в Україні, персонажів українців, акторів українців. І тоді такі твори українцям будуть ближчі, і ми будемо охочіші за них платити, навіть якщо ці твори будуть не дуже високої якості. Пане Арсене, є ще от таке спостереження. Раніше, кажуть часто, були більш справжні, більш натуральні фільми, а зараз цих спецефектів повставляють всюди, що все нереальне, все відбувається із спецефектами, і можна навіть не їхати в гори, а зняти на Зеленці буде те ж саме. От що скажете про таке уявлення, що штучне зараз в нас побутує?
Треба сказати, що перебільшувати чи увиразнювати – це взагалі типово для мистецтва. Будь-який твір, він бере частинку з реальності і увиразнює її для того, щоб описати якусь проблему, чи запропонувати вирішення, чи хоча б просто звернути на неї увагу. Так що навіть найфантастичніша історія, вона в основі має щось взяти із реальності. Але з появою монтажу, чи фотомонтажу, чи відеомонтажу, ми отримали дуже спокусливу можливість. Замість того, щоб вдосконалювати себе і світ навколо, ми можемо вдосконалювати картинку. Ми можемо, наприклад, взяти своє фото, обробити його в фотошопі. А не турбуватися про свій вигляд, свій, там, хто макіяж, чи свій одяг. На вашу думку, які це наслідки може мати от для нашого покоління, для людства в цілому? Що це може обернутися, от така любов до легких змін? Ну, головний наслідок тут той, що зображення цінується часто більше за те, що воно зображає. Ми споживаємо, що ми купуємо, продаємо навіть не стільки речі, як бренди, як красиву обгортку, в якій може бути цілком собі посередній, звичайний товар. Але від природи ми маємо таку схильність реагувати на яскраві зображення, на гучні звуки. Ну, звідси і тяга до тих же спецефектів вами згаданих. А якщо говорити про сучасне кіно, то нині воно дуже часто являє собою, ну, в принципі, як і завжди, протистояння такого добра і зла. От, власне, що є добрий герой, є поганий герой, але от поганого героя часто зображують так круто, що люди більше асоціюють себе з ним, аніж з добром в цьому кіно. Що про це скажете? Щодо добра і зла, то попри весь наш науково-технічний прогрес, людське мислення багато в чому лишилося архаїчним, первісним. І наші бажання і страхи, вони дуже давні. Ми боїмося стихійних лих, хвороб, ворогів і хочемо бути ситі, в безпеці, і мати домівку і живу здорову родину. Людей природно цікавить те, що вибивається зі звичайного укладу життя, те, що відбувається всупереч очікувань, те, що незвичайне. Ми підсвідомо шукаємо в усьому незвичайному користь або нові блага, або уникнення небезпек. З цієї причини умовний фільм жахів більше привертає увагу, ніж історія там, про хорошу ученицю, яка отримала 10 балів з математики, прийшла додому і п'є чай з тортиком. Бо тут немає ніякої несподіванки. Тут все звичайно так, як повинно бути. Звідси ж і гучні заголовки новин з знайомими всім нам словами, там шок, паніка, катастрофа. Ми інстинктивно звертаємо на це увагу, бо очікуємо, що це якось стосується нашого виживання. От ви сказали, що персонажі нерідко мають негативні риси. Це інколи трактують як такі симпатії в бік диявола. Ну, так стається, тому що всі ми люди недосконалі. Нам привабливіші ті персонажі, які розвиваються, а не які одразу є ідеальні. Один з найпопулярніших образів масової культури – це лиходій із фільмів «Зоряні війни» Дарт Вейдер. Який? Так, він лиходій, він перебував на службі у відвертого зла, він зрадив всіх своїх близьких, свого вчителя, але врешті-решт він завдяки своєму синові розкаявся і фактом цього каяття він переміг зло. Так що ми можемо сказати, що ті персонажі, які мають негативні риси, якщо вони їх
долають, якщо вони стають кращими, то вони насправді приносять користь для нас. Ми бачимо в них зразок для власного вдосконалення. Якщо говорити про те, як з точки зору от християнства можна протрактувати оці сучасні фільми, сучасні роботи, то чи зберігаються ось ці такі, як то кажуть, закони Божі в цих фільмах? Ви згадували, мали на увазі супергероїв. Популярні є фільми про супергероїв від Марвел, від DC. Як в них реалізується християнство? Ну, треба сказати, що західна культура, вона все-таки зросла на ґрунті християнства. Щоправда, якщо це культура американська, то на ґрунті протестантизму. І не раз відбувалися спроби створити християнські блокбастери. Але ми чомусь їх не пригадуємо. Чому ми не пригадуємо, наприклад, серіалів, які б екранізували біблійні оповіді, чи відеогру про Ноя в ковчег? Я називаю ці приклади тому, що такі твори насправді існують. Але вони або не стали широко популярними, або їх популярність тривала недовго. Не дуже відомий факт, що свого часу, в 50-60-ті роки минулого століття, обличчям Голлівуду були фільми на біблійну тематику. Ну, спершу на тематику взагалі стародавнього світу вони називалися пеплуми. Пеплум – це назва античного плаща, їхня назва. Але серед них була велика кількість, наприклад, фільм про подорожі Мойсея, чи більш відомий фільм «Бен-Гур» 59-го року, який завоював, здається, 11 Оскарів. Але все-таки популярність цих фільмів відійшла. Тому можна задатися питанням, невже масова культура відторгає ось такі фільми? Ну, мабуть, їхня непопулярність або нетривала популярність має ту причину, що люди взагалі відторгають ідеї, які їм даються прямо. Вони більш схильні приймати ті ідеї, які подаються у метафорах. Тобто повинна бути в творі хоч найпростіша, але загадка, яку людина може розгадати, спираючись на навіть загальні посередні знання. І сказати собі, що оце сам я здогадався, це не мені хтось нашептав таку ідею, а це я особисто прийшов до такого висновку. Ну, так працює взагалі будь-яка пропаганда, що люди вважають, ніби вони прийшли до певних висновків самотужки. Але не треба боятися слова пропаганда. Пропаганда може бути загарбницької війни, чи пропаганда коріння. А може бути і пропаганда здорового способу життя, пропаганда теплих, дружніх стосунків. Може бути пропаганда порозуміння, може бути пропаганда християнських ідей. Так що закономірно, що коли дивляться християнські ідеї чи будь-яка мораль в чистому вигляді, то це зустрічає опір. Нікому людина не вірить більше, ніж самій собі. Якщо вона буде впевнена, що дійшла до якогось висновку сама, то тоді вона цю ідею і засвоїть. Це може бути також і підставою для пояснення, чому Христос говорив притчами. Якби він говорив прямо, що ось це роби, ось цього не роби, мабуть, його б не послухали. Може, це і причина для того, чому, хоча Мойсей отримав дуже чіткі 10 заповідей, але все одно єврейський народ регулярно звертався до поклоніння чужинським богам і вигадував собі ідолів. Ви от так кажете, от якщо біблійний сюжет, то він одразу зрозумілий глядачеві. Як на мене, не всі люди читали Біблію і не всі розуміють, що буде, щоб це все розгадати, як ви кажете, одразу. Можливо, якось їх можна по-іншому подати, ось ці біблійні сюжети в сучасному форматі, на вашу думку?
всі ходили в школу і всі мають хоч якесь загальне уявлення про християнство чи про будь-яку іншу релігію, чи про іслам, про буддизм. Масова культура використовує якась ось ці загальні знання і не вдається в якісь дуже глибокі ідеї. От в одній з своїх статей ви порівнювали Христа з Суперменом. От розкажіть, що мали під цим на увазі? Те, що знаменитий супергерой, персонаж коміксів і фільмів Супермен запозичує риси від Ісуса Христа, це насправді доволі відомий факт. Це не якась моя особиста думка. Він, наприклад, подібно до Христа, єдиний виживає в своєрідному побитті немовлят. Він стає рятівником буквальним для людства. Він рятує людей, землян від різних лиходіїв, від стихійних лих. Він, якщо дивилися, наприклад, наші глядачі, чи принаймні чули про фільм «Ліга справедливості», не такий давній, то там Супермен після того, як помер, він воскресає, чи з новими силами. Це насправді не рідкість, що персонажі масової культури запозичують риси у біблійних персонажів, зокрема у Христа. Мотив персонажа, який помирає і воскресає, він по світу дуже поширений. Чому так? Ну, по-перше, люди бачили природні цикли помирання і воскресіння природи. Всі ми переживаємо особисті помирання і воскресіння. Закінчуємо школу, проходимо випробування, вступні іспити і природжуємося вже в новому статусі, яким там студентів. Чи коли там одружуємося, маємо нового статусу. Християнство, як одна з головних світових релігій, вона знає того самого, що і інші релігії в масовій культурі. Вона розбирається мистецтвом на персонажів, на образи, на сюжети, з яких автори обирають ті, які найбільш вражаючі, які відповідають злободенним проблемам і які при цьому найлегше між собою поєднуються. Тому елементи християнства можна знайти в найнесподіваніших місцях. Є, наприклад, відомий японський мультсеріал аніме «Євангеліон». Здається, що назва нам натякає на щось пов'язане з Євангелієм. Насправді, це швидше серіал про психологічні проблеми, де християнська символіка використовується для того, щоб створити ореол таємничості. Ну, бо для японських глядачів християнство – це щось доволі далеке, і хрести, християнські написи, вони для них виглядають екзотично. Ми можемо знайти елементи християнства в відеоіграх, навіть тих, які часто ставляться як приклад шкідливих для християнства. З недавніх прикладів, в 2016 році виходив ремейк знаменитої відеогри Doom 93-го року, яку часто п'ють як приклад пропаганди сатанізму. Головний герой – це такий могутній воїн в обладунках, який бореться з демонами. Він теж використовує риси Христа. Він рятує людей від зла, він проявляє до людей і милість, але в чому все-таки тут відмінність від власне Христа? Подібні персонажі борються із проявами зла, але не борються із його причинами. Тому в масовій культурі або перемога над злом неможлива, або навіть стверджується, що зло для якоїсь мети потрібне. Як часто закінчуються популярні фільми. В сцені після титрів, на руїнах, де перемогли головного лиходія, тому його рука виривається з-під каміння. Отже, боротьба зі злом не закінчена. Дивіться, і ще буде продовження. Наступних серіях. Так, буде продовження, а після нього ще продовження і ще продовження. В
все-таки в християнстві є ідея про те, що зло буде знищене остаточно. І наша свобода, вона хоча б передбачає можливість робити зло, але важливо, щоб ми нею ніколи не користувалися. На ваш погляд, в сучасному мистецтві і в фільмах, і в живописі, і будь-в чому, чи потрібно більше ось цих християнських елементів? Щодо тих сюжетів, які варті більшого висвітлення в масовій культурі, ну, можна назвати такий маловідомий сюжет, як «Тисячолітнє царство Христове». Є дуже поширена думка, що сама церква – це воно і є тисячолітнє царство Христове, але нерідко воно розуміється і більш буквально, що це така якась майбутня епоха, утопічна епоха, яка передуватиме власне останньому суду. Треба сказати, що в масовій культурі бракує утопій. От антиутопій дуже багато. Голодні ігри, той, хто біжить лабіринтом, як відомі приклади. Антиутопії, вони завжди стосуються якихось небезпек для суспільства. Ну, тому на них легше звернути увагу. Але утопія може бути зображена таким чином, що її персонаж, там, готуючись до якоїсь великої проблеми, до фінальної битви зі злом, наприклад, вони вагаються, вони проходять якесь особисте усконалення. Вони страждають від тягарів минулого і повинні якось це вирішити. Чому б і ні? Можна зобразити утопію таким чином. На мій погляд, недооцінена постать царя Соломона. Ось, про Мойсея вже багато слідів лишилося в культурі. І, наприклад, доволі давній серіал «Соряний крейсер Галактика», який, по суті, є той ж подорожжю Мойсея з його народом тільки на зорильотах і з елементами мормонства. А в образі Соломона можна не тільки вбачати образ ідеального правителя, кого нам не вистачає, а і є в його історії такий підсюжет, як надмірна терпимість Соломона до чужинських культур і чужинських релігій, що врешті призвело до розквіту сепаратизму в його царстві і поділу цього царства надвоє. Взагалі, старозаповітні сюжети, вони в усіх сенсах не гірші за яку-небудь «Гру престолів». Тільки якщо в «Грі престолів» сенс, мораль доволі ясна, це метафора нашого світу. І хоча там ми бачимо на екрані умовно середньовічний вигаданий світ там, з драконами, з чаклунством, можна розуміти, що це мається на увазі світ наш, де є повно глобальних проблем, але в ньому все одно є люди, які бажають чужих земель, які влаштовують між собою чвари, хоча над ними вже нависає стоїть дамоклів меч. А тоді, як у біблійних сюжетах, завжди є ще якийсь сенс глибший, взагалі вони дуже різноманітні і не зводяться тільки до стосунків між царями. Врешті-решт, це і стосунки людини з Богом. А масова культура, вона значною мірою приземлена. В ній, насправді, дуже рідко присутня категорія надприродного. І якщо ми навіть бачимо там, на екрані, чи читаємо в книзі про там, богів в якомусь вигаданому світі, про духів, все одно вони зазвичай описуються як частина природи. Що це просто дуже могутні істоти. Чи там магія – це прояв маловідомих або неочевидних законів світу. Так само, як це було, до речі, і в язичництві. В язичництві категорія надприродного не дуже розвинена. Можемо згадати грецькі міфи, де навіть верховний бог Зевс мав долю, яку він змінити не міг. Ну, в якомусь сенсі язичництво безсмертне. І воно з стародавніх часів
протягнулася аж до сьогодні. І от в такій формі присутня в масовій культурі. Є величезна кількість недооцінених сюжетів в українській культурі і в українських віруваннях. Треба сказати, що сюжети чи образів із українського народного християнства часто помилково сприймають за язичницькі. Хоча насправді вони виникли, багато з них, лише в 15-16 столітті. Звичайно, з тих фільмів, які виходять зараз або вийшли за минулі роки, то, наприклад, «Чорний козак» чи «Пекельна хоругва», більше увага до персонажів так званої нечистої сили. Але є дуже недооцінена категорія істот у українських народних віруваннях, які називаються «хресна сила». От часто думають, що протилежна нечистій сили чиста. Ні, вона називається «хресна сила». Це янголи, це, наприклад, такі персонажі, як Параскева П'ятниця, які мають християнські образи в своїй основі, але на які наклалися більш виразні деталі язичництва. Чому виразні? Ну, бо вони торкаються буденного життя. Тобто це можна вважати українською культурою, але з язичницькими елементами, так? Зрештою, християнство немало запозичило образності від язичництва, наприклад, сам образ Янгола, як людини із крилами. Такі персонажі були у вавилонян, такі персонажі були в греків. Але ми все-таки сприймаємо їх не буквально, а розуміємо, що мається на увазі тут символізм, що той же Янгол, якщо він має крила, то не буквально він так виглядає, а крила символізують його здатність бути, прибути в будь-яку точку простору, скажімо так. Пане Арсене, якщо говорити про українську культуру, нині вона переживає величезну таку трансформацію, власне, через війну, яка відбувається в нас в країні. І вже от на 9-й місяць цієї повномасштабної війни, що ви можете сказати про зміни в українській культурі? Що помітили, так як ви досліджуєте це безпосередньо? Те, що найбільше кидається в очі, це більша увага до українських митців і велика кількість перекладів творів масової культури, чи фільмів, чи серіалів, чи відеоігор. В останні місяці дуже пожвавилася українізація. І якщо ми відвідаємо популярні сайти, де, наприклад, виставляються твори сучасного мистецтва, ну, хай це цифрові картини, там, а не традиційний живопис, то побачимо, що там є, наприклад, на, скажімо, перших шпальтах твори наших українських митців, як, наприклад, Бориса Гроха, знаменитого можливо, сам по собі він не знаменитий, автора марки, присвяченої перемозі над російським військовим кораблем. От в мене просто склалося таке враження, що ця війна ніби відкрила очі українцям, що є українські фільми, є українські пісні, твори, виконавці і так далі. І от, власне, можливо, ви зробили для себе якесь відкриття, хоч ви й варитеся в цій сфері? Треба сказати, що багато творів масової культури чи популярної культури, які створювалися в Україні за минулі роки і виходять на екрани зараз, вони надмірно зациклені на минулому. Вже стало штампом, що якщо виходить фільм український, то швидше за все там буде історія про козаків. Ну, це дуже багата тема. Але тільки очі, тільки на ній зациклюватися не потрібно. Українські фільми можуть бути і про сучасність, і не тільки про війну, хоча про війну теж, і думається, вже
найближчі місяці, наступні кілька років, ми побачимо їх десятки. Це може бути якийсь твір фантастичний про майбутнє, але в якому ми побачимо актуальні проблеми і, якщо ще й побачимо зразок, як нам далі розвиватися, ну це буде чудесно. А що можете сказати про українського споживача? Що йому цікаво, що йому не цікаво, якщо говорити про от більшість, як ви казали, середню статистичність? Ну, вже кілька років тому мені трапилася така теза, що українському твору мало бути українським, щоб бути хорошим. От ми вже на тому етапі, коли українських фільмів і українських романів, і чи українських відеоігор накопичилася значна кількість. І пора з них обирати найкраще і далі використовувати як зразок. А не казати, що якщо випустили черговий фільм і в ньому погана гра акторів, то виправдовувати це, мовляв, ну, ми ж тільки починаємо розвивати свій кінематограф. Ні, в нього дуже довга традиція, так само, як в українській літературі, так само, як в українських коміксів. Слід не казати, що от вийшов український фільм, чи вийшов український роман або комікс, і він, всі повинні ним захоплюватися просто тому, що він український. Ні. Ще недорозвинена категорія критики українського мистецтва. Угу. Ось якщо ми будемо більше дивитися на себе збоку, то і буде швидший прогрес у якості фільмів. Треба зауважити, що те, що я особисто помітив, для українських фільмів і серіалів притаманна така театральність. Що ми бачимо, що це не... що це не... десь живі зйомки, а це декорації. Що це не... люди, прямо такі, як я з вами, а це актори, які грають людей. Але, на мій погляд, не треба цього соромитися. Це можна дуже цікаво обіграти, бо український театр, український вертеп, він дуже багатий, і можна розглядати український кінематограф як його продовження. Наприклад, тут японські фільми, вони ще більш театральні, ніж українські. Але це не стало завадою для їхньої популярності. Навпаки, це стало тією особливістю, яка привертає світову увагу. Саме так, не треба цуратися свого українського. Пане Арсене, ще от цікава ваша думка щодо бойкоту всього російського, який зараз відбувається в нас в країні. На ваш погляд, куди ще він може дійти? Чи це, от, власне, вже пік? Той самий комплекс меншовартості, про який нас багато говорять, він дуже помітний у таких словах, як Волинська Голландія, Луцька Венеція, чи там український Стівен Кінг, український Геловін. Не потрібно нам другого українського там Стівена Кінга, і не потрібні українські, скажімо, там зоряні війни, чи український Бен Гур, український Супермен. Якщо ми будемо тільки наслідувати те, що є у наших сусідів, навіть якщо це щось дуже хороше, ми ніколи не станемо самобутніми, не станемо самодостатніми і не будемо незалежними. Ми будемо тільки відображенням чогось більшого. Слід більше шукати, звичайно, використовувати чужий досвід, чужі зразки. Це справа дуже хороша. Але потрібно надавати їм українського колориту. Можливо, так обережно, крок за кроком, краплинка за краплинкою, впроваджувати в масову культуру світову українські елементи. Не гучно, не з такою помпезністю, потрішки.
додаванням якихось, може, не дуже навіть помітних елементів, але щоб їх ставало з кожним роком усе більше. Щодо присутності російської культури, російська мова, вона для вираження російських думок. І поширення російських ідей для виправдання російського способу життя. От, на мій погляд, тут треба розуміти мову не тільки як слова чи текст, а ширше образи персонажів, ситуації в творах, сюжети, навіть ландшафт, показаний на екрані, чи там описаний в літературі. Це теж мова. І потрібно боротися за чистоту мови, в тому числі ось такої. Пане Арсене, дякую вам за цю цікаву бесіду і за цікаві розповіді, які ви сьогодні нам тут навели і розказали. Дякую. Дякую і вам. Що ж, ви дивились програму «Духовна абетка». Гостем нашої програми був культуролог, кандидат філософських наук Арсен Гребанюк. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних, розвивайте та дивіться українське. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».